Йдемо далі. 10 адміністраторів антиукраїнських спільнот у соцмережах викрила СБУ. За завданням російських кураторів, ті поширювали заклики до різних протестних акцій, які б супроводжувалися масовими заворушеннями. Також агітували за усунення теперішньої влади в Україні та зміну кордонів держави. У затриманих вилучили комп'ютерну техніку з доказами їхньої співпраці зі спецслужбами країни-агресора. Начиная с 2007 января 2017 года по почте от Надежды ко мне начали поступать информационные материалы для распространения касательно поддержки блокады, контрабанды в зоне АТО, тарифных осложнений на Украине. У меня связался человек в контакте с городом Смоленска. Предложение работы размещать статьи в соцсетях про блокаду на Донбассе. Я согласился. Он переводил мне деньги на WebMoney. За статью платил 100 гривен.